мене декілька коментарів, бо накопилось. До колеги, який назвав темниками абсолютно відкриті дані, я вас проінформую, трошки навчу, можливо, телефоном користуватись. Ви заходите на ua-military.com, там все про бюджет. Відкрито, прозоро і зрозуміло. Просто заходьте, набирайте, це не темники. Темники розсилали вам колись, ми користуємось відкрито діджитал-гаджетами. Другий сайт, про який говорив пан Чалий, про відсутність інформації, як він сказав, кількості озброєння придбаного і отриманого. ukrmilitary.org, ваші колеги можуть перевірити, або .com. Там по дням, по місяцям, по рокам розписано, скільки і якого озброєння придбала та отримала Україна. Вся ця інформація відкрита. Від того, що не вмієте користуватись відкритими джерелами, ну, не мають українці страждати, коли ви говорите, що це якісь темники. Щодо бюджету. Я абсолютно погоджуюсь з колегою, який говорить, що потрібно подвоювати і потроювати. І в 3, в 4, в 5 разів більше витрати на озброєння. Але гроші, шановні українці, беруться всього-навсього з трьох джерел. Їх можна отримати шляхом боротьби з тінню, чим ми можемо, до речі, присвятити цілу програму в вашій студії, розповісти про досягнення вже, які є, і плани на 2022 рік. Можна їх надрукувати і можна їх позичити. Що робила влада до, і це теж не секрет, та? Вони брали в борг. І їх дуже дивує, що дороги сьогодні, в тому числі садочки, школи і мости, не будуються за кредитні кошти. Бо насправді половина бюджету, шановні гості і шановні глядачі, ми віддаємо виключно за борги, які ми з вами успадкували від попередніх керівників. Бо брали вони по 15, по 20 мільярдів доларів в рік. В середньому наша влада бере до 5 мільярдів доларів в рік. Відчуйте різницю. Щодо інфляції. Ви знаєте, нам на початку нашої каденції говорили, що буде 45 доларів, по 40. Де був по 28,5, зараз по 27,2 залишився. Зарплата середня, я вас не перебував, жодного разу. Я говорю виключно мовою цифр. А українці розумні, кмітливі, вони самі зроблять висновки. Та? Я не буду просто кидати фрази, що хтось щось пообіцяв і не зробив. Отже, долар де був, там і залишився. Середня зарплата сьогодні, та? 530 доларів, історичний максимум, якого не було в історії України жодного разу. Мінімальна зарплата 6,5 тисяч гривень. Експорт найвищий за 12 років на рівні 68,5 мільярдів доларів, якого не було ніколи в історії України. Це щодо економіки, а експорт – це дуже важливий показник. І давайте ще врахуємо, що коли ми порівнюємо 2021 щодо експорту і 2012, 8, 13, 15, 17, ми говоримо про те, що в нас вже не враховується Крим і частина Донбасу і Луганську. І ми говоримо про те, що ми живемо в складні часи боротьби з ковідом. Медична сфера, яка в частині інфекційки, була знищена. Давайте про це теж говорити відверто. Я не погоджуюсь про те, що прозвучало, що найбільшим нашим досягненням є дороги. В нас дуже багато досягнень. Проблема в тому, що в нас немає можливості їх комунікувати. Тому що абсолютно всі канали в цій країні належать олігархам і контролюються олігархами. І ми насправді проголосували дуже важливий закон – антиолігархічний, який чітко визначає людей, які в своїх власних інтересах заради того, щоб розбагатіти, та власна родина, щоб розбагатіла, тримають під контролем владу, тримають під контролем засоби масової інформації, тримають під контролем величезні бізнеси і в своїх інтересах використовували, на щастя, бюджет. І я дуже сподіваюся, що цей закон, над яким всі так, ну, глумилися, сміялися, говорили, що це якийсь недолугий закон, так і дасть результат. І він обов'язково це зробить, тому що він був оцінений і світовою спільнотою, і Сполученими Штатами в тому числі. І наостанок. Для того, щоб не брати в борг і не збільшувати відповідальність наших нащадків, бо ці гроші треба віддавати. Мені дуже подобається, коли наші колеги говорять, що борги видають тільки труси, але ми будемо віддавати наші борги, на відміну від наших колег, які не рекомендують цього робити, що треба ще потягнути і зробити пізніше. Ми так не вміємо. На відміну від наших колег, ми прийняли 3 бюджети вчасно. А для наших збройних сил
повірте мені, що дуже важливо і для нашої оборони, і для медицини, і для освіти, і для доріг, і для всього, про що ми сьогодні говорили, дуже важливо мати вчасно вчасно проголосований, підготовлений бюджет. Ми зробили це 3 рази поспіль, без особливої допомоги колег, які так сильно критикують і які жодного разу вчасно його не проголосували, а тягнули до півріччя наступного, зривали всі програми, бо не могли домовитись між собою, хто яку частину бюджету дерибанить і розкрадає. І щодо корупції наостанок, ви праві. Корупція в нашій країні знаходиться на дуже високому рівні, на жаль. І зробити це не за рік, не за 2, не за 3, я даже впевнений, за 5 років буде неможливо. Тому що радикально викорінити все те, що фундаментально створювали з 30 років, просто неможливо. У мене на сьогоднішній день чіткої формули, як зробити через коліно завтра без корупції, нема. Так, в мене були надії, що це відбудеться дуже швидко. Але немає жодного, я підкреслюю, жодного поля діяльності нашої країни, який ми отримали в спадок від тих, хто так не любить, коли їх згадують, яке не було би корумповане до самого дна, просто від верху, який ви бачите, і до того місця, який ви не побачите ніколи. Вони прожили в тому по 10, по 20 років, просиділи в Верховній Раді. Ми всі вперше прийшли в цю Верховну Раду. Перед нами стоять великі виклики. Війна, ковід, корупція, яку ми успадкували і отримали по ходу п'єси. Вибачте за тавтологію. Але зараз сидіти і критикувати владу, створивши той фундамент за 30 років, толерувавши корупцію, от так всі сиділи корумповані, ви візьміть тільки спиртову галузь. Нікому не вдавалося за 30 років позбавити цю галузь корупції, в якій вона відбувалась. Акцизні податки, з якими ми зараз починаємо працювати, повірте мені. Наступного разу, коли я прийду сюди, буде економічна тема, я прийду сюди з слайдами, або запросити на скайп. Я вам просто мовою цифр покажу, що було до і що відбувається зараз. Попереду багато роботи, але я хочу, щоб ви були впевнені. У нас ще є час для того, щоб довести до кінця те, що ми розпочали. І я сподіваюся, що у нас буде можливість робити це і в подальших каденціях. Дякую вам за ваші ідеї. Ви правду кажете, що багато медіа належать олігархам, але тут ради справедливості треба сказати, що, зокрема, і ваші колеги також купують медіа, і так відбулося з придбанням 4-го каналу народним депутатом від «Слуги народу». Я чому про це кажу? Бо вперед ефірному нашому інтерв'ю ми сьогодні спілкувалися з Остапом Дроздовим, якого звільнили з цього каналу після нового власника. І кому цікаво, це інтерв'ю можна подивитися на нашому ютуб-каналі «Говорить Великий Львів», тож закликаю. А можна? Я ми даруйте, про це дискутувати не будемо, це просто правда. Я просто змушений відреагувати, бо насправді я відчув, що я справді не володію всіма доступними джерелами. І я би хотів запитати, а в якому доступному джерелі можна подивитися, що заробітна плата українського військового, гранатометника, кулеметника на 60% вища від середньої заробітної плати в країні, як це було у 2019 році? Скажіть, будь ласка, де можна подивитися, що закуплено згідно державного оборонного замовлення 100% дизельного палива, а не 29%, так як є це по факту? Скажіть, будь ласка, а де можна подивитися, що зроблені і закуплені і поставлені на озброєння нові системи «Нептун» класу «Земля-Земля», які здатні знищувати російські військові кораблі? Скажіть, будь ласка, а де можна, так по-чесному, по секрету скажіть, де можна купити гречку по 12, якою користується Тищенко, і свинину по 50? Бо я думаю, що людям би це було дуже і дуже цікаво. Особливо тим, яким збільшили пенсію на 10 гривень. І я взагалі хотів би у вас дуже-дуже поцікавитися, а де можна на сьогоднішній день підприємцю, який купляє газ по 70 гривень, піти і купити газ, щоб не закрити свій бізнес і не закрити всі свої речі і не поїхати за кордон. І ще мені дуже-дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а де можна взнати ті добрі справи, які зроблені слугами народу, і в результаті яких сальдо зовнішнього обороту, про яке ви так хвалилося, на жаль, мінусове сальдо, яке минулого року було 5 мільярдів, сьогодні стало більшим на 10%. От де можна подивитися всі ці речі? Мені би було дуже-дуже цікаво. Можна я відповім? Це риторичні дуже запитання, коротко. Пані Олександр? Я думаю, що пан Олександр, як фахова людина, зараз скаже там, такий-то і такий-то адреса,
І ми можемо всі відкрити і подивитися всі ці речі. Знаєте, я тут на Львівщині чим займаюсь? Я зараз роблю проєкт. Ні, я тоді скажу відверто, ви ж... Це було на свята, до речі. Ну, я не обрізайте те, що я говорив. Ви ж керували цією областю Львівською, правда? В свій час. Так. Так от я займаюся тим, що я за гроші державного бюджету з власної ініціативи повертаю питну воду в місто Трускавець, Дрогобич, Борислав і Східницю. Тому що якимось чином все, що побудували при Радянському Союзі, так і залишилось. І ці три міста, і, зокрема, місто Трускавець. І до мене звертається багато інвесторів внаслідок того, що я працюю в комітеті фінансовому, які говорять, та ми не можемо інвестувати в Трускавець, тому що там попросту немає питної води. Тому що якась влада, яка хоче почитати, почитайте там, де написано про діяльність вас як губернатора, якщо на то пішло. Про те, що місто на святкові дні, одне, друге, третє, четверте, залишилось без води. І я почав з цим розбиратися 2 роки тому назад. І зараз, за кошти соціально-економічного розвитку, який я спрямовую туди особисто, чиститься озеро в Трускавці питної води. Де 9 тисяч кубів питної води ми повернемо в Трускавець. Така погана влада. Де така погана влада в цьому році починає проєкт будівництва нової гілки з міста Стрий до Дрогобича для того, щоб забезпечити агломерацію чистою питною водою. От саме на тому сайті ви почитаєте всі відповіді на питання, які ви задаєте. У мене є багато що сказати, якщо ми будемо говорити. Значить, як голова ОДА за 4 роки я відновив на Львівщині 1700 кілометрів. Я тільки що приїхав з Трускавця, я вас не перебивав. Там цього нема. Немає води, даруйте, просто немає. Ви до немає. Трускавця їхали по добрій дорозі. За бюджетні гроші. Я перепрошую, за цей час я відновив 1700 кілометрів доріг. За бюджетні цей час гроші, не на Львівщині було... В мене немає особистих таких гроші. Гроші. Це так само за цей час на Львівщині було побудовано більше 2 десятків нових садочків, більше 3 десятків шкіл. І останнє, послухайте, це вам буде цікаво. За 4 роки на Львівщині... За 4 роки на Львівщині було... Побудовано з нуля 242 нових виробництва. Це більше, ніж за 2 роки вашої влади по всій Україні.